Село, від якого до найвищої гори країни Говарли рукою сягнути, повинно виглядати чистим та охайним. Голова населеного пункту каже, намагаються робити для цього по максимуму. У нас 10 контейнерів, але вони призначені на пластикову тару, але бачите, люди кидають все. Ну, але ми стараємося посортувати і виходити якось із цієї проблеми, не приносячи вред навколишньому середовищу і зробити чистіше наше село. З органічними відходами, як правило, проблем не виникає. Папір місцеві намагаються спалювати. Пластик та скло люди зазвичай збирають, щоб згодом віддати на переробку. А от поліетиленові пакети та підгузки – те сміття, яке доводиться десь зберігати. Ми робимо сортировку, у нас є прийняті люди по благоустрою. Вони сортують пластик, скло і желізну тару, це жестяні банки. Ми сортуємо і приїжджають підприємці і забирають. А тверді побутові відходи в нас є сміттєзвалище, то ми стараємося його відвозити на сміттєзвалище. Час від часу в селі влаштовують толоки. З школярами проводять просвітницьку роботу. Та попри це вистачає і несвідомих громадян. Попри те, що в селі є спеціальні металеві контейнери для скла та пластику, нерідко люди викидають сміття ось так, попід горою. З порушниками тут намагаються боротись, однак за усіма не встежити. Міні-смітники люди зазвичай ховають від людського ока в кущах. А ті, хто кидає відходи в ріку, взагалі не турбуються. Сліди злочину течія змиває миттєво. У нас були і адмінпротоколи складені, що кидали в річку, але вже зменшилось. Вже поменшало таких порушників. Я сподіваюся, що люди зрозуміють, що треба, бо село – то є наш великий дім. І треба, як ми хочемо, щоб у нас вдома була чистота і порядок, так нам треба зберігати і дотримуватися порядку в нашому селі. Головне, що потрібно, аби берегти чистоту, переконані тутешні, розуміти, що природа – наш спільний дім і жити в ньому нашим дітям. Кожен буде починати з себе. Якщо кожен буде забирати папір за собою, то, я думаю, ніхто не буде смітити.